Бюлетені з виборчої дільниці передали до архіву. В головному територіальному управлінні юстиції розповіли про здобутки за перший квартал 2019 року. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. На окружній виборчій дільниці номер 129 передали бюлетені та іншу документацію в Державний архів Миколаївської області. Засідання окружної виборчої комісії розпочалось об 11 годині. Кворум 18 членів ОВК одноголосно прийняв рішення про передачу виборчої документації до Державного архіву Миколаївської області. Присутності правоохоронців, котрі несли цілодобову охорону бюлетенів, відчинили опечатану кімнату. В цих ящиках 144 тисячі 927 бюлетенів, в тому числі невикористаних. Нам необхідно заповнити опис. По кожній дільниці, значить, на коробках є описи. Нам необхідно тільки перерахувати кількість аркушів, заповнити внутрішній опис на ці коробки і потім написати акт прийому передачі. Після оформлення цих документів, ми вважаємо, що до часу дня ми справимося з цим, ми будемо переміщувати коробки, перевозити до Державного архіву Миколаївської області, який розташований на Васильєві. На Миколаївщині 6 окружних виборчих дільниць. Державний архів Миколаївської області прийматиме документацію з трьох – 127-ї, 128-ї та 129-ї. Округи, що розташовані в Вознесенську, Первомайську та Баштанці, передаватимуть свою документацію в архівні відділи райдержадміністрації. В архіві вона зберігатиметься 5 років, після чого буде частково знищена. Є дуже цікаві серед них документи. Це протоколи підрахунку голосів на виборчих дільницях, це підсумковий протокол на окружної, да? Це бухгалтерські документи, фінансові документи. Ці всі документи, у нас була така рекомендація свого часу Укрдержархіву, щоб ми своїм рішенням експертно-перевіреної комісії винесли таке рішення, щоб їх зберігати постійно. Бюлетені будуть знищені, це процедура, звичайно, відправлення на переробну фабрику, коли ми присутні, коли ми бачимо, як вони знищуються, щоб вони ніде не були використані. Потім так, ми доглядаємо їх уже до кінця, як вони перетворюються на паперову масу. Катерина Балеєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 35 мільйонів гривень аліментів та 5 мільйонів гривень заборгованості заробітної плати. Миколаївський юстиції розповів про здобутки виконавчої служби регіону за перший квартал 2019 року. Всі звітування починаю говорити саме про реалізацію пакету законів «Чужих дітей не буває». І цікава статистика, яка сама говорить за себе. 2017 рік – 39 мільйонів за весь рік стягнення аліментів, перший квартал 2019 – вже 35. 2018 рік дав майже 120 мільйонів гривень стягнути в інтересів дітей, про яких забули їх батьки. На сьогоднішній день вже є цікаві моменти саме по місту Миколаїві, заводський відділ Державної виконавчої служби, який з інтервалом в декілька днів стягнув однакову суму в інтересах різних дітей по 95 тисяч гривень одним платежем. Я думаю, що це достатня сума для того, щоб дитина могла забезпечити собі і одягом, і одежею, і харчуванням. У напрямку стягнення заборгованості по заробітній платі підлягало 1156 виконавчих документів на суму 35 мільйонів 740 тисяч гривень. Завершено у зв'язку з повним фактичним виконанням 450 виконавчих документів на суму 4 мільйони 875 тисяч. Це також більше, ніж за минулий рік, на 2 мільйони 77 тисяч гривень. Всього стягнуто коштів по заробітній платі 5 мільйонів, що у порівнянні з аналогічним періодом 2018 року на 2 мільйони 893 тисячі гривень більше. Найбільше стягнення відбувалось по наступним боржникам. Це Миколаївський суднобудівний завод 1 мільйон 830 тисяч, КП «Спеціалізоване комунальне підприємство «Гуртожиток» 1 мільйон 462 тисячі,
КП Миколаївської міської ради «Південь» – 490 тисяч, Миколаївська філія АМПУ – 538 тисяч, Первомайський міський водоканал – 299 тисяч. Новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!